що по чуть-чуть підсушеному. Тому що коли колтері опускаєш, воно перемішує вологі з сухим ґрунтом і дуже сильно. Все рівно більшість соломи він не розрізає, а він заминає і робить таку ложбинку. В цю ложбинку попадає насіння і до такої технології, що краще швидко зібрати кукурузу, посушити її, а потім буде час, чи там осінню, чи вже весною пройти МТЗ з Роською перебити, змочувати верхній шар. Роською ще працюєте? Так, Роською працюємо, тому що є жатка, скажімо так, це не наш комбайн, наша жатка, а просто наші хороші друзі забрали з-під Києва цей комбайн з жаткою зерновою і кукурузною для того, щоб, ну, якраз сьогоднішніми подіями не було ризику. Тому просто залишили в нас, сказали, що користуйтесь і зберігайте в себе. Коли якось стабілізується ситуація, то потім заберемо. Тому ми і користуємося, відновлюємо, ремонтуємо і підтримуємо в гарному стані. Жатка без кукурузна, без соломоподрібнювача. Це допомагає швидше збирати урожай і менше навантаження на привода комбайна самого. І тому краще швидше в гарну погоду зібрати кукурузу, а потім з цим баделем вже займатися цією Роською. Вона бере три рядки, чіпляється до МТЗ і на доволі такі великій швидкості з виробничістю. Так, ні, просто подрібні підйому, навіть оцей хобот, мульчувач, да. Але плюс в тому, що він йде з боку, зараз в транспортному якби по центру, а коли розкладаєш, він йде з боку, і коли все це бадилля перебивається, по трактору майже нічого не попадає, дуже там, в різні сторони розлітаються ці бадилля і качани. Тому, скажімо так, прийнялися до такої ситуації, до такої технології, що краще швидко зібрати кукурузу, посушити її, а потім буде час, чи там осінню, чи вже весною пройти МТЗ з Роською перебити, змочувати верхній шар і посіятися цією сівалкою. Угу. Ось сівалка з колтерами, всім відома вже по просторам інтернету. Найвідоміша наутільна сівалка, так? Так, але є нюанси завжди. Тобто в наутілі, ну, мені здається, саме краща сівалка – це з монодиском. Вже з великою практикою по посівам наутільним я вже бачу, що все рівно, коли колтер прорізає на доволі таки більшому відстані від самого сашняка, прорізає канавку, все рівно десь якась соломка впадає в цю борозду і сошнік вже її заминає. Краще, коли йде монодиск, він прорізає і одразу кидає вже насіння саме туди, куди це потрібно. Анкерок, да? Або анкер, так, анкер. Так. А в даній ситуації виходить, коли ти йдеш на швидкості, цей турбодиск прорізає, підкидає частину соломи вверх, і деяка падає іменно саме в цю борозду, і потім робить недружні сходи. Виходить, я ще на каналі Сергія Чечоти дивився, він розповідав про якраз оцей мінус посіву з великою кількістю соломи, коли немає розгортача ряду, коли солома весною вона вже якби перегнила і вона легко перерубується. А з осені є проблема в тому, що анкер він майже всю солому розгортає і виходить чисте посівне ложе для посіву зерна. А диск, він навіть якщо дуже гарне навантаження і він гострий, все рівно більшість соломи він не розрізає, а він заминає і робить таку ложбинку. В цю ложбинку попадає насіння і солома якби робить захисний шар навколо насінини, забирає всю вологу і насінина не проростає. Вона просто в себе вологу впитує, ту яка так, мала так, піти із так. Тому, в принципі, технологія сама ідеальна вже для мене, наприклад, там по нулю, це потрібен монодиск. Навіть джондіровські такого самого типу сівалки, але там йде один диск і одразу насіння кидається одночасно з прорізанням. З однієї сторони там диск, а з іншої анкерок. Анкерок, так. Який робить борозду. І все одразу вкидається, і якість і всходів набагато краща, і...
Ну, ви не знімаєте колтера. Ми не знімаємо по тій причині, що на поперечних завжди, як би ти не хотів, на поперечних полосах є такі мертві зони, там 10 на 10 метрів, які ну, неможливо виробити ідеально для посіву зерна. І на всіх поперечних, коли ми обходимо периметр, там 2-3 рази, колтери завжди опускаємо, щоб навіть після культивації можуть бути деякі нерівності, і колтер все рівно, скажімо так, як потрібно, як додаткова дискова барана. І сівалка присіває. Цього року дуже вологий ґрунт, перезволожений, сильно налипало на шини, тому, в принципі, колтерами майже не користувалися, піднімали його чим вище, просушували культиватором верхній шар ґрунту, і потім піднімали колтери, щоб чим менше сошнік йшов по вологому, тобто що по чуть-чуть підсушеному. Тому що коли колтери опускаєш, воно перемішує вологі з сухим ґрунтом і дуже сильно. Сказали б вам таке рік назад, ще, да, що ви будете сушити ґрунт. Так, так, так. Сьогодні погода вже, ну, більшість, я вже бачу, що людей переходили на ноутіл, ну, хотіли перейти на ноутіл для збереження вологи, для збереження гумусу, все іншого. Але цієї осені показало, що не потрібно на всіх територіях і ґрунтах переходити на ноутіл, тому що на деяких без класики не зробиш майже нічого. Тому, в принципі, там, де дуже зволожений ґрунт, деякі або розрихлювачами проходять, чуть-чуть підсушують, щоб волога навпаки з верхніх шарів просіла і можливо було зайти сівалкою і посіятися. А ви помітили, як у нас погода міняється? У нас або дуже засуха величезна, потім заливає, потім знов засуха. Ми ще не знаємо, що буде в наступному році. Тому, в принципі, потрібно знаходити такі технології, які можливо було використати в різних ситуаціях. Тобто, наприклад, універсальні. На одній полі можна було по нулю посіяти цей сівалку і зайшов, наприклад, по сої посіяти пшеницю, можливо, без проблем. На тих ґрунтах, які, наприклад, більш розташовані під склоном і до сонця, вони краще просушуються, верхній шар можна посіяти. Там, де більш волого, потрібно навіть на деяких полях цього року ми будемо сіяти пшениця по пшениці, по тій причині, що соя більш пізня культура, сильні були дощі, не дало нам, в принципі, збирати урожай, тому вирішили на тих полях, де були якісь невеличкі проміжки часу, була проведена уранка плугом, ґрунт краще підсох, і навіть після культивації будемо сіяти пшениця по пшениці з використанням додаткових добрив, але краще раніше посіяти пшеницю, ніж якісно після якісного попередника посіяти, наприклад, в листопаді місяці. Тому ми перейшли до рішучих дій, частину після ріпаку посіяли пшеницю, частину будемо по пшениці сіяти. І якщо буде час на то злучити, наприклад, сою, посіяти озиму пшеницю ще на тих полях, невеликих кусочках, будемо пробувати сіяти. Якщо вже не буде часу, то вже яру будемо сіяти пшеницю. У нас є і озима, і дворучка пшениця. Тобто, якщо ми восени не встигаємо деякі поля посіяти, то досіваємо весною. Ось. Тому, в принципі, от така в нас технологія, адаптивна до погодних умов. Тому пшеницю ми сіємо по лущенню. Наприклад, ріпак один раз було злучено і пройшли з культиватором, вирізали падалицю ріпаку. Багато цього року падалиці ріпаку, як якісно не збирай, завжди залишаються якісь зернини, які всходять. Тому проведена була культивація і ще плануємо проводити гербіцидну обробку ще з осені від падлиці ріпаку дешевими препаратами на кшталт Тернастару, щоб теж подавити його, тому що культиватор він вирізає, але вологий ґрунт, навіть підрізаний ріпак, він все рівно в лежачому стані хапається за ґрунт вологий і він відростає, тому боротися потрібно ще з осені.